5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її добрим мешканцям і сміливим захисникам. Обстановка в зоні відповідальності напружена, динамічна, але підконтрольна силам оборони. Противник продовжує ведення бойових дій на зайнятих рубежах оборони. Нових ударних угрупувань не створює. Дотримується тактики артилерійсько-мінометних обстрілів, авіаційних ударів та ракетних атак. В ході повітряного протистояння над Чорним морем ворожий винищувач Су-35 застосував керовані ракети «Повітря-повітря» по парі наших штурмовиків. Для нас без втрат, для ворога без успіху. На Херсонщині противник ударним гелікоптером К-52 намагався атакувати наші позиції, але без наших втрат і свого успіху був змушений втекти, ухиляючись від вогню у відповідь. Після масованого ракетного удару зранку по Очакову та Миколаєву, ввечері з важкої стволової артилерії обстріляна околиця Галицинова на Миколаївщині. Без людських втрат. Наші авіатори тричі нанесли удари парами гелікоптерів по опорному пункту, скупчену противника і ворожої техніки в районі Давидового Броду і Правдиного. За підсумками роботи наших ракетно-артилерійських та інших підрозділів, втрати противника складають 12 рашистів, танк гаубицям 100Б, склад боєприпасів і БПЛА «Орлан-10», знищений при спробі вести розвідку в районі Високопілля. Вороже корабельне угрупування продовжує загрожувати застосуванням 40 ракет типу «Калібр» з 4 надводних та 2 підводних носіїв, що разом з 3 ВДК чатують на сторожі північно-західної частини Чорного моря. Заходи безпеки не втрачають актуальності, сигнали тривог обов'язкові до виконання. Обмеження правового режиму воєнного стану – це не перешкода, а турбота про вашу безпеку. Не піддавайтесь провокаціям, не довіряйте ворожій пропаганді, вірте в сили оборони і в нашу спільну перемогу. Все буде Україна!